Мені пощастило мати два крутих приклади московської інтелігенції. На жаль, ці люди померли. Єлена Греміна і Это театр Угаров. Док. Театр Мгм. Док, та, Міша Угаров. І майже вся тусовка, яка була навколо них, нова драма, це ті люди, серед яких сталися як митці Наташа Ворожбит, Максим Курочкін, драматурги і сценаристи, які зараз повернулися в Україну працювати також. І оці люди, і театр Док тримався, вони тримали цей оплот Ну, я інакомислення. был у них в подвале, я знаю, как там менты приходили, как там Да, їх облавы были. постійно И когда они закривали, умерли, да. основатель этого театра, это, конечно, была такая большая личная драма, но такое ощущение, что вот просто вот этот рейх, вообще само вот слово «свобода» додушил вот именно в этом маленьком оставшемся небольшом островке, потому что... Додушив, я думаю. Ну, зараз, але просто Міша і Єлена, це були, Лена були такими, це були колосальної типу Но сили. на них многое держалось там, Ну, да. майже все на них Да. трималося. Я не знаю, у мене були друзі, я знову ж таки згадувала Бориса Юхананова, такого режисера і філософа певною мірою. Я зараз не стежу, він теж якось зник з радарів. Принаймні я за ним не помічала якихось таких крамольних висловлювань. А всім, мої певні друзі десь не висловлюються просто на цю думку. Ті, що начебто ще вміняємі. Мгм. Ну, то есть ты же боишься проверять, меняемые они или нет. Ти знаєш, да.